Про спортивні події краю розповість Андрій Бойчук. Чернівецькі спортсмени успішно виступили на чемпіонаті України з кікбоксингу ВАКО у Броварах. Буковинці привезли додому 3 чемпіонські титули, 8 срібних нагород та 4 бронзи. Всі спортсмени наші виступали у рингових дисциплінах, жорстких розділах лоу-кік, фул-контакт та К1. Деякі хлопці спортивного клубу «Лідер» боролися на татамі, вибороли одне срібло, бронзу. А вихованці клубу «Тайсен» виступали у розділі К1, у них 2 срібла. Цьогоріч у національній першості взяли участь 1500 бійців з усієї України. Чернівецьку область представили 22 кікбоксери. Найкращі результати показали вихованці спортивного клубу «Панчо» Кіцманської ДЮСШ. У колекції спортсменів повний комплект нагород. Я повернувся з Броварів чемпіонату України. Я провів дуже тяжкі бої, вибрав золоту медаль і захистив свій титул чемпіона України. Я підтвердив свій статус фаворита і знову став найсильнішим в своїй ваговій категорії. А от брат-близнюк Андрія на чемпіонаті виборов срібло. Провів 3 поєдинки, досягнув 2-е місце. У фіналі я поступився по очках, але наступний раз я реваншируюсь. Двоє вихованців клубу «Панчо» продемонстрували неабияку жагу до перемоги. Максим Данилюк та Нікіта Тарасюк завершували свої бої з травмами. Та це не завадило їм стати чемпіонами у своїх категоріях. Провів 3 боя. Було тяжко, але я виграв. В останньому бою я заробив травму. Я почувствував біль, але бой провів до кінця, бо не хотів програвати. Мені цьому поєдинку допомогла виграти підтримка мами, тренера, друзів і сила волі. В другому бої я отримав травму ноги, ударив по печені з лівої ноги і через локоть, і невдачно попав, але був нокаут. Ще один буковинець зумів піднятися на п'єдестал. Олександр Семенко каже, ця бронзова нагорода – своєрідний трамплін до наступних перемог. Мені не вистачило трохи досвіду, але я буду тренуватися на тренувальниках і наступного разу я поїду і виграю чемпіонат України. Завдяки успіху у національному чемпіонаті буковинські спортсмени потрапили в юнацьку збірну України. Мені, як тренеру, завжди хочеться кращого результату, але я тішуся, що хлопці у своїх категоріях у рингових дисциплінах підтвердили свій статус фаворитів. Буковинські спортсмени, які потрапили до юнацької збірної України, вже у травні поїдуть на тренувальні збори.